Продовжується обговорення проекту яхтово-туристичного комплексу в Южному. Оглянути територію, де планують розмістити гавань, прибули представники угорської фірми-забудовника. До Южного іноземні гості завітали вперше і одразу вирушили на прогулянку до моря. Делегацію супроводжувала і наша знімальна група. Після довготривалих обговорень проекту до Южного завітали представники фірми-забудовника. Іноземна делегація прибула до міста, аби на власні очі оцінити територію майбутнього яхтового комплексу. Живе спілкування з угорськими партнерами розпочалося з демонстрації проекту та обговорень архітектурних нюансів. Mi lesz még itt ezen a területen, ami tehát ebben az első ütemes projektben, ami pénzt termel. Szóval lesz? Идеально, территория, я еще раз повторюсь, подходит под этот проект. Единственное, что, скажем так, самой суши мало. Хотелось бы развивать некоторые объекты на этой территории, но мы видим, что марина может стать как бы тем центром, от которого пойдет развитие дальше территории в этом районе. Після перегляду схеми розміщення проекту у комп'ютерному варіанті делегація вирушила на ознайомлення з місцевістю. Іноземні гості оглянули територію парку Приморський, пляжну зону та безпосередньо місце розташування марини. Я вперше відвідав Южне, і ми побачили не зовсім те, що очікували. Але загалом враження дуже приємне. Наше завдання – підготувати бізнес-план та знайти інвесторів, які будуть готові профінансувати цей проект. Те, що ми сьогодні побачили, це реально. Проект комплексу, окрім самої гавані, включає будівництво готелю та іншої супроводжуючої інфраструктури. До того ж, відбудеться повна реконструкція пляжної зони. Нашим проектом охватується територія приблизно 24 гектара. От, собственно, Южна гавань буде займати приблизно порядка 19-20 гектаров. При осмотре акцент ставился на том, о целесообразности такого сооружения, его экономической эффективности и о том, какие преимущества получит город при реализации такого проекта. Угорські партнери проведуть у Южному ще декілька днів. Проект обговорюватимуть у виконкомі з мером міста та головним архітектором. Після 12 грудня планують провести громадське слухання та винести проект на сесію.